Зараз поцікавимося в Станіслава Дьоміна, архітектора-урбаніста, президента спілки урбаністів України. Вітаємо, пане Станіславе. Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, що саме відбувається з цією історичною будівлею на набережно Хрещатицькій 13Б? Чому вона важлива і чому не можна її зносити або якось демонтувати чи переробити на якусь іншу будівлю? Ну, дивіться, все це історичний облік міста, це його унікальний код. І будь-яка будівля, вона має бути оцінена і має цінність. Це є засада сталого розвитку міст, зберігати цінне, розвивати нові цінності для наступних поколінь. Але я б не хотів би концентруватися на окремій будівлі. У нас взагалі відбуваються дуже, скажімо, такі складні процеси, які руйнують культурну спадщину вже десятиріччями. І наразі, скажімо так, системного вирішення цього питання немає. Наприклад, Київ досі не затвердив історико-архітектурний опорний план. Незважаючи на те, що Мінкульт затвердив історико-архітектурний опорний план, історико-архітектурний опорний план має бути затверджений в складі генерального плану міста Києва. Цього немає. Це перший запобіжник, який ратифікує на рівні місцевого самоврядування засади збереження і охорони пам'яток культурної спадщини, а також історичних ареалів. Друге, зараз законодавство в сфері охорони пам'яток культурної спадщини суттєво поскладнено новими вимогами щодо розроблення науково-проектної документації, а вони дуже корисні з одного боку, але з іншого ринок до цього просто не готовий. І тому збереження пам'яток замість того, щоб пришвидшуватись, воно тільки затягується. Бо роботи досить складні, мають бути внесені історичні ареали, але нормальної методики під це не приписано. Незважаючи на той рівень розвитку цифрових технологій, який ми бачимо взагалі в містобудівній галузі, у сферу охорони пам'яток культурної спадщини, вона просачується дуже, дуже повільно. Вже кілька років, як Мінкульт намагається зробити реєстр пам'яток культурної спадщини у вигляді кадастру пам'яток культурної спадщини, але це рухається дуже повільно, і ми розуміємо, що навіть частина тих технологій, якими ми сьогодні обладаємо для цього, вони не використовуються. Тобто є 3D-сканування пам'яток, яке може бути додано до геоінформаційних систем з атрибутивними даними, договорами охорони, зберігати той вигляд будівлі, відповідно до якого потім можуть відбуватись зміни, по якому можна контролювати ці зміни. Запобіжники, які може ставити єдина система у сфері будівництва, але поки там сформований тільки запит на Мінкульт, а інші процеси там ще не цифровізовані, тобто так взаємодія з іншими погоджуючими органами і так далі, тому подібне. З цим всім треба займатися, і в мене є така надія, що зараз все ж таки там спільним рухом міністерств ми можемо там за декілька років вийти на нормальне регулювання у цій сфері, але це буде складний шлях. А поки надія тільки на те, що громадськість вже почала цінувати те, що вона має. Якщо ви пригадаєте ситуацію там 10 чи 15 років тому, то таких протестів за збереження культурної спадщини ми не мали. Тобто громадськість, яка живе в цьому місці, вона була фактично без язика, і все це руйнувалося на угоду з замовником будівництва. Але зараз вже громадське суспільство дозріло до того, щоб цінувати свою цінність, цінувати цінність свого міста, цінувати те, що воно має. І таких прикладів ставатиме все дедалі більше. Але також треба розуміти, що громада не завжди є експертною. І тут
тут мають працювати фахівці, які визначають предмет охорони, які визначають стан будівлі, можливості реалізації. Наприклад, ми робили досить складні реконструкції. Наприклад, ми робили там реконструкцію посольства Японії, що на пейзажній алеї, то зі збереженням саду. Але це досить складні і дорогі роботи. Тут ще треба сказати, що будь-яка реконструкція, особливо історичної будівлі, вона вартує набагато більше, ніж нове будівництво часу. Тобто в 2 чи 2.5 рази. І більшість європейських країн мають програми підтримки для того, щоб девелопери були не зацікавлені в руйнуванні цих будівель, а щоб вони були зацікавлені в реконструкції цих будівель. Наприклад, коли там інвестор заходить на якусь історичну будівлю, він оцінює там інвестиції, які він може туди вкласти для того, щоб його бізнес-модель просто не зруйнувалася, і він все ж таки отримав прибуток, бо будь-який бізнес працює заради прибутку. Але в такому разі місто або держава, або якісь фонди, які можуть бути залучені за допомогою міста і держави, можуть компенсувати різницю. І тоді ця будівля буде збережена, вона матиме цінність. І це досить дієвий механізм, який працює у всьому світі. І нам до цього також треба йти і прагнути. І це також може бути рішенням проблем. Ну і відповідно функція органів місцевого самоврядування – це нормальна комунікація з громадою. Бо для того ми і голосуємо за своїх обранців, за своїх депутатів, щоб вони були цим модератором, цим комунікатором в цій дискусії між громадою, владою та бізнесом. І знаходили якийсь нормальний баланс. І як ми бачимо, за кількістю протестів проти забудови, влада наша, на жаль, таку функцію виконує погано. Пане Станіславе, хотів запитати, ви розповідали про процес створення кадастрового списку пам'яток культури у Мінкульта, архітектурних пам'яток культури. Хто сповільнює цей процес? Бо ви кажете, він доволі повільно розвивається. І що ми будемо мати, коли створимо ось цей список пам'яток? Що він нам дасть на практиці? Дивіться, в нас є Національний реєстр пам'яток культурної спадщини. Наразі він, як це не смішно, скачується у вигляді вордовського документу з сайту, де немає там ні геокоординат, ні адрес, ніяких даних про ці пам'ятки. Вони також туди внесені частково, і навіть ті реєстри, які існують там у місцевих органів, не всі туди внесені в цей перелік. Що ми матимемо, коли буде створено кадастр? Ми матимемо геоінформаційну систему, тобто це карта, на якій є розташування конкретно, де, на якій вулиці, в якому місці розташована яка будівля, яку вона має буферну зону, який охоронний статус, які атрибутивні дані, там, такі як договір охорони, охоронні зобов'язання, режими використання території, режими використання будівлі, предмет охорони будівлі, бо це також дуже важливо, бо в нас різні є історичні статуси, тобто є пам'ятка архітектури, є пам'ятка історії, тобто може якась складова частина бути пам'яткою архітектури, а інша ні. Наприклад, там є як об'єкт охорони може визначено бути тільки там один з фасадів будинку. Є такі приклади, коли там, наприклад, ми знаємо, що будинок модернізувався, залишилась частина, там частину будували в якісь там 60-ті роки. Тому там перед предметом охорони є тільки частина будинка. Це має бути публічний реєстр, який забезпечить нормальну комунікацію з громадськістю. Тобто у нас не буде якихось партизанських проєктів, типу як мапа реновації, яка вносить ті дані, які вона могла знайти. Це національний реєстр національного рівня, який буде первинним з точки зору зберігання і доступу до цих даних, як бізнесу, так і муніципалітетів, так і громадськості. Хороша ідея, дуже вдала ідея. Хто не дає її розвиватися? Ви знаєте, я не маю жодного відношення до Мінкульту. Ми по своїй роботі над містобудівним кадастром на державному рівні і над іншими інформаційними системами стикалися з цією розробкою. Бачили базу даних, яка була підготована. Я не можу коментувати, чому воно так довго рухається. Але сподіваємося, що в наших колег все вийде, і ми отримаємо скоро цей реєстр. Він стане складовою частиною екосистеми
інформаційно-комунікаційних систем, які забезпечують містобудівну діяльність, і ми будемо отримувати від них якісні дані, вживати їх в своїх проектах і робити корисні і класні рішення для міст нашої власної держави. Ну, насправді, те, що ви описали з цим реєстром, це звучить як необхідна річ для України. Тому мене, чесно кажучи, дивує факт, що це ще досі не створено. Я просто не так багато обізнаний в цій темі, але насправді звучить як необхідність. Так, дійсно, і особливо враховуючи те, що, от, як пан Станіслав сказав, що люди стали більш обізнані щодо того, що відбувається з культурною спадщиною Києва, і виходять і на протести, і про це пишуть, що ці історичні будівлі їм загрожує знесення. І, тобто процес більше набуває такого розголосу, і громада все активніше долучається, як, от, наприклад, і 10 років тому, коли люди жили в гостинному дворі, ми пам'ятаємо ці протести, щоб його не руйнували. Ну, і, власне, доля навіть цього об'єкту досі залишається якби в підвищеному стані. Пане Станіславе, ми вам дякуємо за включення. Станіслав Дьомін, архітектор-урбаніст, президент Спілки урбаністів України, був разом з нами.